Всім привіт! Сьогодні покажу, як можна зробити точну копію любої блешні або іншої приманки методом лиття за допомогою такого сплаву, як ЦАМ. З нього роблять собачки від застібок, різні такі карабінчики, бряшки, гудзики і карбюратори. Це все є сплав ЦАМ на основі цинку. Для початку зробимо мастер-модель цикади, а потім відільємо з неї копії. Ділимо шаблон на три частини по лініям і дублюємо на пластику. Центральну частину будемо робити із твердої латуні 0,5 мм, плавці із міді 1 мм, голову із латуні 1,5 мм. Лобзиком вирізаємо. Далі зробимо рельєф на плавцях. Робимо декілька ліній повздовж і знімаємо матеріал напилком з гострим кутом. Пропилимо місце під гачок. Залудимо і спаяємо разом. Занурюємо мастер-модель до середини в пластилін. За кадром фрезою на 5 зробив оченята і направляючи для форм. Склеїмо коробочку термоклеєм. Дощечки у мене з ламіната. Замішаємо міцний стоматологічний гіпс. Наберемо до половини. Також в іншу коробочку поверх гіпсу ставимо блешню, яку хочемо скопіювати. Через годинку розкриваємо форму, а іншу форму підрівняємо від напливів гіпсу. Гіпс промажемо мильним розчином. Заповнюємо доверху. Робимо воронку для лиття. Сушимо форму в мікрохвильовці 1 хвилину. Потім 5 хвилин чекаємо і повторюємо так 10 разів. Лити будемо сплава ЦАМ. Це, мабуть, найкращий матеріал для лиття. З нього відливають багато чого. Застібки, карабіни, гудзики, дверні ручки. Він просто дешевший, ніж сама латунь. І не є такий капризний, як алюміній. Пари ЦАМу дуже токсичні, тому треба плавити його під хорошою вентиляцією. І обов'язково в респіраторі з вугільними фільтрами. Простий гіпс, на жаль, вистачає на декілька відливок. Потім він дає тріщини і сколи. Для лиття такого матеріалу потрібні спеціальні суміші для ювелірного лиття. Називаються вони формовочні суміші. Для цикад вирізаємо центральну частину, свердлимо отвори і кладемо в гіпсову форму. Латунну пластину також треба трохи підігріти перед тим, як лити. Кінець плавця трохи не до кінця пролився, тому що латунь забрала на себе тепло. А так виходить доволі непогано. З литтям кастмастера взагалі все дуже виходить просто. Свердлимо отвори в мастер-моделі цикади для кріплення гачків. За допомогою нержавіючого дроту шукаємо центр ваги цикаді. Ось така приманка у нас вийшла. Практично все було зроблено вручну, без електроінструменту. Окрім отворів. Коли немає світла, здобуваємо нові навички, творимо, і результат нас обов'язково порадує.
Повернемось до кастмастера. Наждачним папером зашкурим. Робимо отвори. Грунтуємо і фарбуємо в один із топових кольорів, які у нас дуже добре ловить щук. Ось така блешня у нас вийшла. В прошлому році таким же способом ми відливали блешні з бобіту. На цю приманку було піймано дуже багато щуки. Причому оригінальний кастмастер в золоті я так і не зміг розловити. Це ще раз підтверджує, що колір приманки йде на першому місці. Просто треба підібрати правильний колір для водойми, а щуки потім будуть ставати в чергу за приманкою. Вийшли з жінкою протестувати блешню. Вона буде ловити на оригінальний кастмастер, а я на копію з бобіту. На рибалку ми зазвичай виходимо на годинку-дві протестувати приманки. Щука клюнула на копію кастмастера. На слідуючий день також вийшли на годину помочити приманки в воді. Так ось, в цьому сезоні одна блешня обловила всі приманки, які в мене колись були. Не перекинув тебе? А що, набуга? Жінка набуг піймала щуку, вообще ні на що не хоче клювати. Ні на які блешні. Набуг рулить, да? Лиш диви, реально, да? Дик заглотила. Якщо відео сподобалось, оцініть його лайком. Також, якщо є запитання, пишіть в коментарях. Дякую за перегляд.